Всім привіт, друзі. Ну що, будемо грітися потрошку. Я думаю, всі бачили, як ми із Славою завалили в'яза тут невеличкого. І сьогодні будемо пробувати колоти його. Де тут стовбур є такі, що і пряміші, ну є такі, що багато такого кучерявого, багато порошу. Так зараз побачимо, як воно буде це все діло колоти. Хтось сказав, що не треба пиляти дерева, ну у дворі теж ж в'яз не буде стояти, тим більше, що мешає заїжджати сюди під навіс, так ми його спіляли, хай колись буде погода, таки, що без вітру, бо в нас сьогодні вітер, так я вам зроблю відео, покажу, скільки ми вже посадили дерев, так що те, що один там в'яз спіляли чи два, так то капля в морі. Так що, друзі, зараз будемо грітися, як кажеться. Невеличкий тут в'язок, колодочок може 15 є, але є такі, що ловкі колодочки без сучків, а є ж, звісно, такі, що ось, не знаю, цього навіть, напевно, і не поб'ю. Такі колодочки. Ну, зараз, друзі, якось будемо це все діло ми пробувати. Колоть сакіра, без калуна, без всяких моторчиків. Один моторчик, і то якийсь неважняцький вже. Так що зараз будемо пробувати, друзі. Первый будет пробный, маленький сучок. Цей пойдет еще. Это нормально. Сейчас берем трохи. Пирожки с вами. Це, я думаю, буде трохи хуже. Б'ється? Б'ється. Так, зараз виберемо ще якийсь. Так, тут сук. Трохи важче. Трохи сучка і все. Трохи сучка і вже важче. Зато нагриваєшся. Опа. И все. И не хочет. Кто сказал, жаркие дрова?
жаркий. Вот вам и сучок. Да, б'ється, ну важко. О, не идет. Только сук и все, уже он вылазить начал. Фух. Ёлки-палки. Не хочет. И все. Не хочет. Вытянул, не расколол. Ёлки-палки. Так. Сейчас. Сейчас, друзья, будем пробовать, как кажут, штаны колоть. Это что раньше было скуля, не сухие уже. Это сырые. Ну, тепло уже. Я бы сказал, даже жарко.
Штани такі. Так, друзі, нагрівся. Отак це діло колиться. Звичайною сакірою. Щось треба піти і трошки набити, бо спадає. Далі буду, друзі, колоти сам. Цю не буду показувати, бо опозорюся. Цю точно не розкалю. Друга колодка щось важко пішла. Третя. Штани. Думав, буде хуже. А ця я не знаю. І тут. Нічого тут колоти. Потроху, друзі, займаємося дровами. Фух. Це сюди сире трохи відкидаємо. Це те, що від баби привозив. Поколов, позлажували. Фух. А так потрошку займаємося колемо. Так що, друзі, далі буду колоти сам. В'яз колиться, це я вам показав, як буде колотися чи не буде, ну не здорово. Не здорово, важко, може попадеться десь якась колодочка із суком. Ну а так більш-менш, друзі. Більш-менш будемо колоти. Так, друзі, всім пока. Ми будемо займатися, вам здоров'я, добра. А я буду грітися далі, ну спину бистренько нагрів. Все, друзі, пока.